Європейський Союз погрожує відновити прикордонний контроль із Грецією. Брюссель звинувачує Афіни у неефективному реєструванні та перевірці мігрантів, які опиняються на їхній території. На виправлення Греції дали 3 місяці. Якщо ж ситуація не поліпшиться, прикордонний контроль у морських та аеропортах поновлять щонайменше на півроку. А це вплине на туризм, від якого залежить грецька економіка.